Відповідно до Конституції, позачергові вибори можуть відбуватися через рік після чергових виборів. Зрозуміло, що з такою політикою, яку проводить нинішній уряд і парламентська більшість, ну, про рейтинги можна тільки мріяти, щоб були нормальні рейтинги. Тому вони будуть зливати. Спочатку уряд зіллють, потім парламент. Я вітаю, до речі, рішення Зеленського, можливо, вперше навіть я скажу, що я тут маю подякувати Зеленському, що він виконав свою одну передвиборчу обіцянку. Це новий виборчий кодекс із пропорційною системою і відкритими списками. Треба віддати належне, що він це зробив. Зеленський – мій політичний опонент, я до нього в опозиції. Але я завжди вмію дякувати, коли є за що. Так от за виборчий кодекс я їм дякую, що вони проголосували. Бо це реальна зміна політичної системи, це ліквідація корупційної мажоритарки. І це те, що вони зробили, те, що не зробив Порошенко. Порошенко в 2014 році йшов на вибори із відкритими списками і ліквідацією мажоритарки. І 5 років БПП в парламенті робили все, щоб не дати нам скасувати цю ганебну мажоритарку. Сьогодні парламент це зробив. Прийняли новий виборчий кодекс, і парламент має йти на вибори за новою виборчою системою. Зміна виборчої системи – це один із кроків до реального подолання корупції. Але без подолання бідності, без подолання економічної розрухи, яка сьогодні є, ні про яку боротьбу з корупцією не може бути мови. Тому я впевнений, що дострокові парламентські вибори будуть наступного року. Я впевнений, для цього є всі передумови. Головне, що народна підтримки немає на ту програму, яку вони сьогодні проводять. Ця зелена пошесть. Продаж землі – це злочин проти українців. Тільки за продаж землі. Їх треба не просто на вибори, а до суду притягати всіх будуть. От тих, хто сьогодні запустив в Україну російську електрику. Ті, хто дерибанне землю, державне майно. Подивіться, які пріоритети у цих самокатчиків. Із космоса поприлітали. Легалізація гральних ігор, легалізація проституції, продаж землі, продаж державної власності. Де там пріоритети економічного відновлення? Де там пріоритети нові робочі місця? Де пріоритети соціальний пакет для працюючих людей? Немає, вони навіть таких слів не знають, тому що їм ці люди до лампочки. Їхнє головне завдання – добити країну, знищити економіку і завести сюди імпорт.